На цьому відео співробітник СБУ обережно дістає з барсетки телефон, гроші та гранату. Щойно завершилася спецоперація по затриманню двох чоловіків, які прикривались організацією Харківська міська асоціація ветеранів АТО і вимагали з людей гроші. Вся спецоперація тривала декілька хвилин в кафе біля супермаркету «Рост». Ангеліна Шиліна каже, все відбувалося просто на її очах. Було всього лише два чоловіка. Одного задержали. Здесь, а второй застрелили. А третьего человека просто так задержали. Вышел он с кафе, его под руки взяли, и вот тут его задержали. Он тут простоял, бог знает сколько времени. Вот, третий, седой такой мужчина был. Вот, а потом он, когда захотел уйти, он же говорит, я ни в чем не виноват. Вот. А поліцейський на нього набросився, коли він взяв свою барсетку. Ганна мешкає у сусідній багатоповерхівці. Каже, спочатку почула постріли, побачила чоловіка, що втікав, а потім його наздогнали спецпризначенці та повалили на землю. Окна на сонячі. І з окна, коли такий, я думала, петарда, такий громкий грохот, я аж вздрогнула. Чесно говоря, спугалася. Я думала, петарда. Думаю, зараз вигляну в окно. И это, их мальчиков, да, мальчики. В окно, а он, ну, было видно, завалили и эти его СБУшники в масках к нему подбежали потом. В формах ребята, короче, машин там было, людей было, я не знаю. У прокуратурі Харківської області кажуть, рекетири діяли зухвало, знищували майно, блокували монтажні роботи будівельників, застосовували фізичне насильство та вимагали гроші. Випадок, який потрапив в розробку працівників СБУ, стався з підприємцем, який хотів побудувати АЗС. У липні цього року ввечері вони напали на це будівництво. Поклали обличчям у підлогу охорону. Зчинили безлад, там дещо розбили, зруйнували якісь будматеріали та обладнання. Трохи згодом підозрюваний з'явився до охорони цього будмайданчику і вимагав, щоб його телефон передали господарю і сказав, що потрібно з ними питання вирішувати, бо вони не дадуть будувати АЗС. Саме юрист підприємства звернувся до правоохоронців. Він же фіксував і всі перемовини на відео. У мене гроші тут в кармані, але тут 10. Об'ясняю позицію заказчика. Він боїться віддати зараз 30. А строиться мы еще будем где-то, ну, не знаю, месяца два, наверное. Он хочет как? Отдает сейчас 10, через 3 недели 10 и 10 по завершению. Да. Ветераны АТО, то есть это вот те, которые ветераны АТО, которые в городе Харькове живут, и там около 400. Это чисто городская. Протягом липня-серпня відбулося вже дві зустрічі, де було передано 20 тисяч доларів. У четвер, 13 вересня, зловмисники повинні були отримати від забудовника гроші, що залишалися. У момент передачі і нагрянули правоохоронці. В одного із зловмисників була з собою бойова граната, яку він погрожував підірвати. Спецпризначенці застосували табельну зброю. Від поранення чоловік помер у лікарні. Загиблого Олексія Литовченка в обласній спілці ветеранів АТО не знали. А от Дениса Семенюка, якого затримали, бійця 92 другої бригади, знали добре. Активісти кажуть, Семенюк спочатку був разом з ними, але раптово у 2017 році скликав збори і створив свою асоціацію ветеранів АТО під егідою міськради. За словами ветеранів, Семенюк після відокремлення не дуже добре поводився, переманював людей до себе. Випадок із затриманням колишнього побратима та вбивства Олексія Литовченка в обласній спілці коментувати не хочуть. Кажуть, треба дочекатись рішення суду. Що стосується Дениса Семенюка, знав лично. Знал как хорошего солдата и хорошего товарища. Что произошло, мне сложно судить, пока оценки не дал суд. У него было свое видение организации, у него была своя цель. Я ничего не могу здесь сказать. Он ушел нормально, как все нормальные люди. Он пришел, доложил, сказал, ребята, я хочу заниматься вот этим, нет вопросов. Мы ж не держим насильно здесь никого. И занимался, да? Ну, естественно, занимался. Потом с кем он стал работать? Какие связи у них появились? Денис був членом нашей организации, але под впливом деяких політичних сил міської Харківської ради,
Він создав свою окрему організацію. До нас доходили неприємні слухи стосовно їх діяльності. Ми неодноразово попереджали, що цього не повинно бути. В нас все-таки ветеранський рух, ми відстоюємо честь. Зверталися до нас деякі підприємці, приходили сюди особисто до мене на прийом, бо підозра падала, що вимагають гроші, начебто учасники АТО нашої спілки. Назва, вона фактично созвучна, вони создавали після нас і асоціацію учасників АТО, і переманювали людей до себе, які фактично знають про нашу репутацію. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 189 Кримінального кодексу України. Очікується оголошення підозри. СБУ захищало людей, які були в людному місці. У сумці фігуранта була граната РГД-5, не муляж, справжня. І СБУ затримували учасника злочинної групи, фігуранта кримінального провадження. Я вважаю, що це основне, що ми маємо пам'ятати. Також військова прокуратура перевіряє правомірність застосування зброї з боку правоохоронців. Аліна Курлович, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости».